За три дні фінішує футбольне Євро-2020. У фіналі на стадіоні Уемблі зустрінуться команди Італії і Англії. Натомість наша національна збірна вперше в своїй історії досягла четвертьфінальної стадії турніру. Протягом чемпіонату українські футболісти зіграли 5 поєдинків, з них 2 перемоги та 3 поразки. Отже, успіх або знову провал. Як мешканці Дніпра оцінюють виступ української збірної на Євро, дізнаємось прямо зараз. Как можете оценить выступление нашей команды на Евро? Нашей команды? Ну, я слышал, что у Англии была очень сильная команда, и у наших просто не было шансов. Шикарно. Хорошо выступили, молодцы ребята. Ну, силы были неравные, понятно. У нас даже неким было заменять молодых ребят и старых ермолинков в том числе. Неким. Нет у нас хороших бойцов, потому что у нас Лига чемпионов, Лига Украины, ну, очень слабая. Мне дуже сподобалась хитрость Шевченка програти австріякам з тим, щоб не грати у Лондоні з італійцями і все ж таки вийти у вісімку кращих команд. Це було насправді захопливо. І такі емоції, і такі звершення, яке зробила наша збірна, це щось неймовірне. Я їх вітаю, і це було дуже-дуже-дуже захопливо. Ну, взагалі, ребята старались, але чого-то не вистачило, де-то долі фарта, де-то сили. Ну, командна робота була, але так толком я нічого не можу сказати. Я вважаю, що якщо наша збірна добралась до 1/4 фіналу, наскільки я пам'ятаю, то, в принципі, це более-менее неплохой результат. Я думаю, могло бы быть лучше, честно. Было хорошо, но чего-то там не хватило однозначно. Ну, добре я оцінюю, ну, класно збірна розвивається. Я думаю, що їм не вистачає досвіду просто. І трошки десь запереживали пацани. Ну, вони старались. Шикарно. Мені понравилось. Смотрели всей сім'єю, з дітьми, смотрели. Було все замечательно. Жалко, конечно, що вони проиграли. Ну, нічого. Я думаю, в следующем году они войдут уже не только там в 1/4, они войдут уже и в финал. Все постепенно. Мы очень довольны, смотрели. Я считаю, что это успех определенно. То есть они очень хорошо выступили. За них болела, мне кажется, вся страна. Всех моих знакомых, которые были расстроены поражением в последней игре, все равно довольны игрой. Все довольны нашей сборной, все наши сборные молодцы. Так держать.